Вітаю, в ефірі новини. У студії Діана Ярошенко. 12 немовлят за цю добу народилися у Тернополі. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилися 5 хлопчиків, повідомила медсестра Оксана Стефанська. У перинатальному центрі матері й дитини народились 7 дітей, 6 хлопчиків і дівчинка, повідомила акушерка Аліна Кріль. До 150-річчя від дня народження організатора пошти на Тернопільщині та держсекретаря пошти та телеграфу Західноукраїнської республіки Олександра Пісецького відбудеться спецпогашення марки в селі Зелене Вікнянської територіальної громади Гусятинського району. Про це повідомив історик Сергій Ткачов. Марку намалювала тернопільська художниця Марічка Юрчак. Також для учнів 4-х шкіл покажуть фільми «Крути» та «Легіон». Буде підхід до його могили, відбудеться відкриття виставки Юрія Заблоцького, присвячена незалежності України, філателістична виставка, а також відбудеться спецпогашення марки, спеціально випущеної до цієї події. Спільно з «Укрпоштою» ми випустили репліку першої марки Західноукраїнської Народної Республіки, яку вводив в дію, власне, Олександр Пісецький. Це на старій австро-угорській поштовій марці був зроблений надрук. От ми, художниця Марічка Юрчак, зробила таку репліку і також спеціально випущений конверт, де зображена дерев'яна церква, яка була в селі Зелене, вона зараз в скансені в Пирогово. Олександр Пісецький ще за часів Австро-Угорщини створив профспілковий комітет поштових працівників українців, бо на той час мали тільки німці, поляки, євреї. Він об'єднав і згуртував українських поштових працівників. Під час Західноукраїнської республіки, коли столиця переїхала до Тернополя, тут в Тернополі він створив школу телеграфістів українців. Туди записалися гімназісти Тернопільської гімназії з студентської сотні. Олександр Пісецький народився у Бродах Львівської області у 1869 році. Він був керівником українських професійних організацій поштових службовців. У 1918-1919 роках державний секретар пошти та телеграфу Західноукраїнської Народної Республіки помер 20 травня 1948 року в селі Зелене Гусятинського району Тернопільської області. Сьогодні у Заліщицькому районі завершується пленер «Світ очима художників». Участь у ньому взяли 17 митців з Києва, Івано-Франківська, Кривого Рогу, Харкова, Бердянська. Вони впродовж 9 днів писали картини з Джуринського водоспаду, Червоногородського замку, панорами села Хрещатик Чернівецької області, повідомив головний спеціаліст відділу туристичної діяльності облдержадміністрації Ростислав Яцьків. За його словами, писали художники олією, акрилом та акварелью. Як повідомив Ростислав Яцьків, через рік планують зробити пленерну виставку в Києві та видати каталог. Я пишу картини в традиційній та нетрадиційній техніці. Це така складна техніка, бо вона об'єднує скульптуру та живопис. І я люблю багато експериментувати. Ось моя картина, ще вона не дороблена, тому що картини ми будемо представляти на виставці. Мені сподобалось, перше, це гарна природа, друге, це гостинність, і це такий простір для натхнення кожної людини. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.